Центр дитячої та юнацької творчості «Сонях» навчає малечу багатьом видам народного мистецтва. Але творчому колективу хотілося більшого розвитку для дітей. Найбільше не вистачало гончарної майстерні та петриківського розпису. Народна творчість в нашому закладі розквітає, але ж не в таких темпах, як хотілося б. Гончарна майстерня – це взагалі, мабуть, і моя ідея, ідея всіх моїх колег. Дуже б хотілося, щоб таке було. Колектив «Соняха» відкрив першу у районі гончарню своїми силами та за допомогою батьків-вихованців. Саме вони внесли перші кошти на розвиток. В гончарні також будуть навчати петриківському розпису. Викладає тут досвідчений майстер. Родом він з Миколаївської області. Чоловік вже 10 років вивчає це мистецтво. Каже, що у людей воно викликає цікавість. Зустрічався з багатьма людьми, і багато людей було з Кривого Рогу. І вони сказали, що нам це дуже подобається, це гарно, це красиво, це потрібно. Зліпити фігурки з глини спробували й гості, які прийшли на відкриття майстерні. Гончарство – доволі непроста справа, але кожного, хто спробував, вже не відірвати. Тим паче ця справа розвиває дрібну моторику, що так корисно для дітей. Аліна Чистосердова, Яна Богославська, Іван Баранов. Цей день.